Слова регіоналів підтверджує сам головний підозрюваний. Вадим Тітушко виклав в інтернеті відеозвернення, в якому запевняє, що його разом із друзями винайняла опозиція. Стежити за порядком під час акції «Вставай, Україну». Він скаржиться, що сам став жертвою агресивних демонстрантів. Мовляв, коли почалися заворушення, разом із друзями-спортсменами намагався вгамувати натовп. І саме розлючені мітингувальники побили журналістів. Я девушку как бы даже, я ее вообще не бил. Как бы просто рукой толкнул, ну, вот так вот, чтобы не было никаких лишних движений. Никакого избиения не было. Ни ее, ни ее товарища. Вот, я лично сам видел, как эта барышня просто спотыкнулась и упала. И мы с ребятами как бы подбежали, просто отступили ее. Чтобы ее как бы масса людей не затоптали.